що скорочує життя собаці. Всі ми хочемо, щоб наші вихованці були здоровими та щасливими. Проте є речі, які можуть їм нашкодити, і про деякі з них ми навіть не здогадуємося. Щоб тримати своїх тварин у безпеці, необхідно вивчити речі, які здатні завдати їм шкоди. То що може бути небезпечним для наших улюблених собак? Ожиріння. Ожиріння є однією з найпоширеніших проблем, які сьогодні можна спостерігати у багатьох собак. Деякі господарі надмірно розгодовують своїх вихованців, навіть не усвідомлюючи цього. Важливо розуміти, яка вага для вашого собаки вважається здоровою і чому так важливо її підтримувати. Ожиріння може привести до проблем із суглобами, кістками, різними травмами, діабетом, раком і навіть смертю. Переконайтеся, що ваша собака правильно тренується, веде досить активний спосіб життя та отримує таку порцію їжі, яка дозволяє тримати її у здоровій вазі. Відсутність навчання. Багато хто приділяє мало часу на навчання своїх вихованців, адже це дуже важливий момент у всьому процесі життєдіяльності собаки. Велика кількість тварин, які опиняються у притулках, були віддані туди через те, що не мали належної підготовки, щоб стати достатньо слухняними для своїх господарів. Багато хто вважає, що не зможуть впоратися з настільки неконтрольованою собакою, що в результаті на одну нещасну бездомну тварину стає більше. Відсутність контролю над собакою. Залишати своїх тварин одних у будинку на тривалий термін абсолютно нормально. Важливо при цьому те, як і коли ми це робимо. Молоді щенята ще не повною мірою усвідомлюють те, що можна жувати і що не можна. За літнім собакою також потрібен постійний нагляд. Мало того, що тварини можуть рознести весь будинок без господарів, вони також можуть і завдати шкоди собі. Так, з'ївши токсичний предмет, тварина буде схильна до серйозних проблем. Важливо розуміти, що всі собаки потребують належної уваги та вправ. І якщо вам потрібно залишити свого собаку без нагляду, найкраще помістити його в закритому та безпечному приміщенні. Годування собаки своєю їжею. Всі ми любимо ділитися своєю їжею з собаками. І є багато речей, які абсолютно безпечні для годування. Проте є і безліч шкідливих здоров'ю собак продуктів. Існує думка, що все м'ясо корисне для тварин, оскільки це основна частина білка, що вживається, та інших необхідних мікроелементів. Але дуже жирне м'ясо, таке як бекон або ковбаса, може викликати розлад шлунка, ожиріння і панкреатит. Інші продукти, такі як виноград, цибуля та горіхи макадамії, також можуть викликати широкий спектр проблем, починаючи від алергії, розлади травлення, печінкової недостатності та закінчуючи паралічем. Тому якщо ви збираєтеся годувати собак своєю їжею, переконайтеся, що вона буде безпечною і для вашого вихованця. Відсутність вакцинації. Усіх молодих цуценят варто своєчасно провакцинувати, відповідно до рекомендацій ветеринара. Хвороби, такі як смута і парвовірусний ентерит, смертельні. Вони становлять серйозну загрозу для невакцинованих собак, особливо молодих щенят. Відсутність мікрочіпа. Тисячі домашніх улюбленців губляться щороку, і багато хто з них так ніколи і не дістається додому. Нашийник може загубитися, залишивши невідоме місце розташування чотирилапого друга. Мікрочіпи є відмінним способом правильно ідентифікувати вихованця, не турбуючись про його зникнення. За статистикою, половина собак, які потрапляють до притулків, воз'єднуються зі своїми власниками за допомогою мікрочіпів. Це ефективний та довічний спосіб ідентифікації вашого улюбленця. Відсутність регулярних перевірок у ветеринара. Бігти до ветеринара щоразу, коли ваш собака виглядає трохи дивно або змінює свої звички та уподобання в їжі, не варто. Але щорічні ветеринарні обстеження дуже важливі для підтримки здорового стану вашого собаки. Навіть якщо на вигляд вона здається здоровою і суттєвих проблем немає, необхідно переконатися, що немає прихованих безсимптомних захворювань. Пам'ятайте, що хворобу найлегше усунути на ранніх стадіях. Поганий стан ротової порожнини. Дуже часто власники займаються загальним станом здоров'я своїх собак, при цьому зовсім не звертаючи уваги на відділ ротової порожнини.
Щотижневе чищення зубів вашого собаки значно знижує ризик стоматологічних захворювань, які можуть призвести до інших більш серйозних проблем. Адже це не так складно, проводячи огляд у ветеринара, заодно поцікавитися станом зубів свого собаки і здійснити стоматологічне чищення. Погана гігієна ротової порожнини викликає не тільки хворобливе випадання зубів. Інфекції можуть поширюватися на нирки, дихальну систему, серце і печінку. Вдихання тютюнового диму. Паління – це дуже небезпечна для здоров'я звичка. Важливо усвідомлювати, що дим від цього процесу несе негативний вплив і на здоров'я наших собак. Було виявлено, що у тварин, які вдихають дим від сигарет, спостерігаються вищі ризики захворювання на рак дихальних шляхів. А такі коротконосі породи, як мопси та бульдоги, дим в організм яких проникає швидше, мають більш високий ризик захворювання на рак легенів. Дим також може викликати роздратування очей, кашель і хрипи, так само, як і у курця. Любі друзі, якщо вам відомі інші речі, які скорочують життя собак, обов'язково розкажіть про них в коментарях. Допоможіть іншим власникам не нашкодити здоров'ю своїх улюбленців. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь! А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».